Голодування у цистерні та погроза вибуху. У райцентрі Рені 9 людей заварили себе на нафтобазі у ємності для зберігання вугільної смоли. Компанія-роботодавець не виплатила працівникам заробітну плату після того, як вони очистили ту саму ємність від кам'яновугільної смоли. Домогтися своїх грошей люди вирішили не просто голодним страйком у завареній цистерні, погрожуючи заживо себе підпалити. 9 чоловік тут 2,5 місяці працювало. Угробила своє здоров'я, облазила кожа. Хто знає, що таке кам'яно-вугільна смола, він пойме. Всі відео наших робіт у мене є. Вот. Ми зараз заварились в цьому резервуарі. Вот. Ми об'являємо голодовку. Ми занесли сюди достатнє кількість гарячих матеріалів. Если никакой реакции не будет, мы их подпалим. Як стало відомо, вже наступного дня після резонансу в соцмережах та підтримки ЗМІ роботодавець усе ж таки гроші виплатив. Аби уникнути провокації, 5 чоловіків у супроводі міліції покинули місто. Решта поїдуть вже найближчим часом.